Слава Україні! Велика війна змінила усіх і все. Змінюється і проєкт про гроші, адже неможливо говорити про будь-який аспект економіки чи фінансів, оминаючи тему війни. Сьогодні ми розпочинаємо новий цикл програми про гроші «Кошторис війни». У першому випуску циклу ми спробуємо підрахувати, яких збитків завдали росіяни українцям. Звісно ж, трагедія війни у тому, що ми втрачаємо життя чоловіків і жінок, наших захисників, тисячі цивільних, яких убили окупанти, викрадені діти, зруйновані долі та знищені життя. Однак загарбники ведуть проти України тотальну війну, намагаючись знищити і українську економіку. Для того, щоб навіть після перемоги на полі бою українці отримали знищену країну. Тож, як росіяни намагаються убити українську економіку, спробуємо з'ясувати сьогодні. Від 150 до 700 мільярдів доларів – це лише прямі задокументовані втрати, яких зазнала Україна від повномасштабної російської агресії. Підрахунки провели експерти Київської школи економіки спільно з урядом України та іноземними фахівцями. Ця цифра не враховує наслідків падіння економіки, недоотриманих витрат від припинення виробництва, масового виїзду працездатного населення за кордон та збільшення витрат на армію. Загалом же, якщо все це врахувати, то сума збитків може перевищити трильйон доларів. Зрештою, ця цифра щодня збільшується. Зокрема, прем'єр-міністр України ще на початку року оцінював загальну суму збитків, завданих Росією, у 500 мільярдів доларів. Четвертий пріоритет на цей рік – це відновлення України. Спільно зі Світовим банком плануємо провести чергову верифікацію потреб України на швидке відновлення. Нагадаю, що маємо таку фіксацію на початок червня. Тоді цифра становила 350 мільярдів доларів нанесених збитків. Враховуючи останні атаки на нашу інфраструктуру, сьогодні ця сума сягає понад 700 мільярдів доларів. У держбюджеті на поточний рік закладено 35,5 мільярдів гривень для фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Це будівництво та ремонт громадських будівель, об'єктів критичної інфраструктури, забезпечення житлом внутрішньопереміщених осіб. Також уже найближчим часом розраховуємо почати відновлення за рахунок коштів, конфіскованих у російських банків. На спецрахунку вже є для цього 17 мільярдів гривень. Перший пріоритет – зруйноване житло людей. Повернемося до підрахунків Київської школи економіки. У загальному обсязі прямих збитків найбільшу частку складають втрати житлового фонду – 50 мільярдів доларів. Ця цифра демонструє підліз та цинізм ворога, адже саме звичайних людей і їхнє житло російські загарбники обрали ціллю номер один. Найбільше руйнувань зазнав житловий фонд таких міст, як Маріуполь, Харків, Чернігів, Северодонецьк, Рубіжне, Бахмут, Мар'їнка, Лисичанськ, Попасна, Ізюм та Волноваха. До прикладу, за попередніми оцінками, у Северодонецьку пошкоджено 90% житлового фонду. Такі міста, як Бахмут і Мар'їнка, майже не мають непошкоджених будівель. За попередніми даними обласних військових адміністрацій, станом на червень 2023 року загальна кількість зруйнованих або пошкоджених внаслідок бойових дій об'єктів житлового фонду становить близько 167 тисяч будівель. З них 147 тисяч – приватні будинки і 19 тисяч – багатоквартирні. У результаті підриву Каховської ГЕС під затоплення потрапили ще майже 37 тисяч житлових будинків, більшість з яких знаходиться у Херсонській області. Загальна вартість зруйнованого житла – 56 мільярдів доларів. Це з врахуванням збитків приблизно 1 мільярд від затоплень та руйнувань житлових будинків внаслідок підриву ГЕС. Із початку війни ворог нещадно обстрілює наші мости, транспортні вузли, об'єкти залізниці і, особливо останнім часом, порти. Від початку бойових дій в Україні були пошкоджені 19 аеропортів і цивільних аеродромів, щонайменше 126 залізничних вокзалів і станцій. Вартість пошкоджених та знищених об'єктів становить більше 36,5 мільярдів доларів.
Від початку війни пошкоджено або зруйновано щонайменше 426 великих і середніх приватних підприємств та держкомпаній. Це ще один напрямок удару ворога по українському майбутньому, адже це не просто чиєсь майно. Це робочі місця, сплачені податки, складова економічного зростання. Тепер усі ці заводи лежать у руїнах, а на їх відновлення необхідні величезні кошти. Кількість зруйнованих підприємств може бути суттєво вищою, оскільки наразі немає інформації про об'єкти на тимчасово окупованих територіях. Втрати активів бізнесу оцінюють на рівні понад 11 мільярдів доларів. Під ударом також українська освіта. На прифронтових територіях практично не залишилось уцілілих шкіл, адже ворог засипає школи, садочки, виші авіабомбами та ракетами. В результаті прямі задокументовані збитки від руйнувань закладів освіти складають майже 10 мільярдів доларів. Загалом внаслідок бойових дій вже пошкоджено близько 3,5 тисяч закладів освіти. Найбільші збитки від руйнувань та пошкоджень закладів освіти у Харківській, Донецькій, Чернігівській, Запорізькій та Київській областях. Із осені минулого року росіяни розпочали системні атаки по українській енергетичній системі. Намагаючись влаштувати українцям холодомор, вони знищували електростанції, розподільчі об'єкти та системи передачі. У результаті втрати об'єктів енергетичної інфраструктури сягають понад 50%. Деякі важливі об'єкти енергетики взагалі не підлягають відновленню, а прямі збитки, завдані інфраструктурі української енергетики, за попередніми оцінками, складають майже 9 мільярдів доларів. З них 638 мільйонів доларів – прямі збитки сфери від підриву Каховської гідроелектростанції. Додайте до цих сум майже 9 мільярдів прямих втрат аграрного сектору, 6 мільярдів збитків від руйнувань та пошкоджень закладів соціальної сфери та інші витрати, і виходить приголомшлива сума. Якщо підсумувати, то найбільше постраждає від російської агресії житловий сектор. Збитки тут складають 56 мільярдів доларів. На другому місці за втратами – інфраструктура та приватний бізнес. Значних збитків завдано галузі освіти, енергетиці, сільському господарству, транспортній галузі та сфері охорони здоров'я. Сумарно прямі збитки України становлять понад 150 мільярдів доларів. І ця цифра, зрозуміло, змінюється, бо рашисти ракетами щодня атакують наші міста. Це справді величезні цифри, і самотужки дати раду з такими збитками Україні було б надзвичайно важко. Лише за рік війни ВВП України скоротився на понад 30%. Лише частково ці збитки компенсує допомога іноземних країн та фондів. За даними Міністерства фінансів, за минулий 2022 рік обсяги міжнародної фінансової допомоги України перевищили 32 мільярди доларів. 45% із цієї суми були грантовими грошима, тобто їх надали Україні без необхідності повертати. Як бачите, міжнародна допомога компенсує лише невелику частку усіх втрат, які зазнає Україна від російської агресії. Також слід врахувати, що реальні втрати, особливо такі, які важко оцінити, до прикладу, від витоку робочої сили, закриття підприємств, скорочення інвестицій, падіння надходжень від торгівлі, навіть важко порахувати. Але ця сума може перевищити і трильйон доларів. Такою є ціна війни. Хоча найбільша втрата – це людські життя, які неможливо повернути. Це і є страшний кошторис нашої перемоги. А от про те, як ворог заплатить за свої злочини після нашої перемоги через механізми репарацій та стягнень, ми поговоримо у наступних випусках. Бережіть себе, рідних і Україну!